кататися на байку з вітерцем? Тоді бери участь у благодійному аукціоні «Серце до серця». Оля водить байк більше 3 років. Любов до залізних коней проявилася ще у підлітковому віці. Дівчина зізнається, свого мотоциклу не проміняла ні на жодний автомобіль. Себе на машині не представляю. Дуже подобається більше всього путешествия на мотоциклі. Це коли їдеш по всій Україні і зустрічаєш різних людей, і кожен тебе воспринимает, помогает. Кожен рік Оля бере участь у благодійному онлайн-аукціоні «Як покупець». А в цьому році вирішила запропонувати свій лот – прогулянку верхи на залізному коні. Чоловік, який купить лот, отримає незабуваємо впечатлення від ночного міста, від фонарей. В общем, коли їдеш по нашому місту і все світиться, все так красиво. Также это возможность поближе познакомиться с мотомиром и провести вечер в веселой компании. Свій лот пропонує купити на аукціоні «Серце до серця» і художниця Анастасія. Кременчужанка малює на екосумках портрети домашніх улюбленців. Така річ обов'язково сподобається прихильникам неординарного мистецтва. Це розпись тканини акрилом, спеціальні краски, які впитуються в ткань, і вони закріпляються особливим способом і, собственно, не смиваються. Дуже сподіваюся, що мій лад понравиться. Я делаю, пишу портрети животних з любов'ю. Як ви любите своє животне, так воно буде зображено. Усі виручені кошти від благодійного заходу підуть на придбання медичного обладнання для пологового будинку. Тож заходьте на Фейсбук, обирайте вподобаний лот і боріться ставками за можливість його придбати. Фінал аукціону плануємо 2 серпня. Це день, коли будуть зроблені останні ставки. До 23:59 ми будемо робити ставки. І вже 3 серпня вранці можна зайти на сторінку, побачити, хто ж став переможцем, хто зробив останню ставку благодійного аукціону. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.